Ліцей журналістики, економіки та правознавства – це своєрідна планета, яка знаходиться у постійному русі, працює і живе за своїми законами, традиціями і проблемами. Завдяки ентузіазму адміністрації школи, підтримці шефів, управління освіти, випускників та батьків учнів, цей навчальний заклад продовжує розвиватися. Він має два профілі навчання – економічний і правознавчий, та здійснює допрофесійну підготовку за журналістським профілем, маючи при цьому повне організаційне, кадрове та науковне методичне забезпечення. Науково-практична підготовка учнів із профільних предметів здійснюється не тільки шляхом вивчення спецкурсів, занять у гуртках, клубах, а й через проходження стажування, навчально-дослідницької та виробничої практики в навчальних і наукових лабораторіях, на підприємствах міста, у редакціях газет, на радіо і телебаченні, у комерційних структурах. Майбутні правознавці проходять практику в архівах, музеях, бібліотеках, знайомляться із судочинством та іншим. Курсові роботи випускників економічного факультету вміщують місцевий матеріал міста і області, фермерських та інших господарств. Майбутні економісти виступають із цікавими доповідями та повідомленнями на семінарах та конференціях. Також беруть участь у експерименті з упровадження курсу «Фінансова грамотність». Ми не тільки вчимо те, що написано в підручнику, ми не тільки передивляємося відеофільми, слідкуємо за новинами, а ми іще організовуємо екскурсії в пенсійний фонд, в центри зайнятості, в банківські установи, страхові компанії. Ми запрошуємо на уроки провідних спеціалістів. А у квітні на запрошення Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» учні нашого ліцею взяли участь у ранковій телепрограмі «Ранок на Скіфії». Учениці 11 класу Буренко Діана та 10 класу Шевченко Вікторія разом з учителем економіки Іриною Семенівною Гнисюк розповіли про історію нашої національної валюти – гривні від давнини до сьогодні. Гривня – це національна валюта, як вже сказала Віка, і ми не повинні називати її рубль або якось по-інакшому, і ми повинні як дорожити їми і завжди знати, що це наша українська гривня. Юні журналісти проходять навчання на базі телестудії каналу «Скіфія». У них формуються навички ділового спілкування, журналістської майстерності, комунікативної компетентності, а також вони отримують первинний професійний досвід. Опановують професії телеведучої, редактора та кореспондента. За їх участі були створені відеоматеріали для програми «Ранок на Скіфії» та інформаційних програм «Таврійські новини» та «Місто». Чим ви обычно завтракаете по утрам? Овсяной кашей. В пятницу будет Макдональдс праздновать свой день рождения. Чи були ви в Макдональдсі? Пісеньковий рай покаже вам найрізноманітніші роботи і пісеньки, представлені учасниками різного віку. 450 робіт із 24 районів Херсонщини прийняли участь у виставці «Пісеньковий рай». Кожна робота виконана у різному стилі. Участь прийняли учні від 6 до 18 років. Юні майстри з усіх куточків Херсонщини на щорічній виставці «Дотик Янгола» представили свої роботи. Кінолог Вікторія допомогла лицистам дізнатися більше про собак. Усіх цікавило, як зробити тварину щасливою. 13 січня відбувся конкурс краси серед учениць ліцею журналістики, економіки та правознавства «Міст Снігуренька 2016». Ми готувалися до праздник, щоб показати не тільки себе, свою красоту, але й красоту свого внутрішнього міра. Досягнення таких результатів є цілком логічним результатом цілісної системи підготовки з профільного навчання за теоретичними та практичними вимогами, специфікою змісту та організації навчання в ліцеї, де ще змалечку готують до усвідомленого вибору професії не тільки на теоретичному рівні, а ще й у практичному форматі.